Інерція – це опір зміни руху. Тому об'єкт у стані спокою продовжує в ньому перебувати і буде намагатися протидіяти зміні цього стану. А об'єкти у русі продовжують свій рух з тією самою швидкістю, якщо на нього не діють сторонні сили, і також буде протидіяти змінам цього стану. Ось чому ви відчуваєте ривок при гальмуванні. Автомобіль зупиняється, але тіло створює опір різкій зміні швидкості, таким чином залишається в спокої, а саме залишається в русі. Інерція – це опір зміні швидкості. Давайте спробуємо зрозуміти інерцію за допомогою декількох прикладів. Вам потрібен буде стакан або чашка з водою, монета і шматок бумаги. Коли бумагу достатньо швидко смикнути, то монета падає в стакан. Так виходить, тому що інерція монети підтримує її стан спокою. І поки тертя між бумагою і монетою не дуже велике, вона падає у стакан із-за сил гравітації. По цьому принципу можна пояснити фокус із скатертиною і тарілками, які залишаються на місці в момент різкого смикання за неї. Інерція об'єктів залишає їх в спокої, і чим більша маса об'єкту, тим більша інерція. Автомобіль, який різко повертає. Здається, що вас відкидує назовні, але насправді ваша інерція протидіє зміні напрямку. Коли автомобіль рухається в цьому напрямку, ось де ви повинні були бути, якби не протидіючі сили. Ваше тіло просто продовжує рухатися з тією ж самою швидкістю та напрямком. Де використовують інерцію? Наприклад, у сейсмометрах, які виявляють коливання всередині земної кори. Це простий пристрій, який має маятник, з'єднаний з датчиком і барабан, на якому крутиться папір. На маятнику закріплена ручка, яка під час тряски записує амплітуду на папірці. Вся конструкція рухається, але маятник через свою інерцію буде створювати опір зміні положення спокою і записувати амплітуду поштовхів на бумагу.